працюють прекрасні домовиті творчі колективи. Протягом усіх років вони були об'єднані однією ідеєю – працювати на благо університету. Якщо були окремі непорозуміння, вони вирішувалися колегіально, спільно із ректором. Так повинно бути. Це наукова еліта нашого краю. Але чому за цей рік після обрання ректором Щербанки Тетяни Дмитрівни виникло таке невдоволення в колективі? Скажете, реформи? Ні. Реформи – це розвиток, колективна праця, а не розбрат і конфлікти в колективі. Колектив поділений на своїх і не своїх, роздріблений, озлоблений. Рушійною силою розвитку університету є дискусії, здорова критика. Я розумію, чому окремі працівники вибрали анонімну форму. Вони бояться переслідування, знають, що ректор Щербан ТДА, минулий проректор, любить конфліктні ситуації, доказувати своє «я». Вони намагаються через проведення конкурсу на заміщення вакантних посад розправлятися з інакомислячими. Процес чистки кадрів пішов, серед яких і я. Я працюю у вузі біля 35 років. Реорганізація, підучилище, педагогічний коледж, гуманітарно-педагогічний інститут, університет. Пройшла шлях від учителя початкової школи, лаборанта педучилища до кандидата педагогічних наук, доцента. І за це завдячую своєму колективу, з яким я працюю. В кінці лютого я сама звернулася у відділ кадрів, щоб дізнатися, коли буде вирішуватися термін дії контракту. Мені сказали, що ось наказ ректора, термін дії контракту до 30.08.16 року. Це свідчить про те, що я, як і асистенти, сумісники, повинна проходити конкурс щорічно. Я з цим не погодилася. Так як я не погодилася з терміном дії контракту, то почалося залякування мене відділом кадрів щодо розірвання трудового договору.